До сімейного бізнесу дороги за бюджетний кошт на десятки мільйонів, а іншим підприємцям обмежувач руху за бюджетний кошт. До того ж закритий. Одним словом, всі кошти несіть в сім'ю. Із самого ранку п'ятниці підприємці-орендарі товариства з обмеженою відповідальністю «Мукачівський ЦУМ» зібралися, щоб висловити обурення щодо діючих електромагнітних обмежувачів руху на площі Федорова. До адміністрації товариства ЦУМ звернулися підприємці зі скаргами щодо перешкод проїзду транспортних засобів для розвантаження товару. Згідно з рішенням виконавчого комітету щодо електромагнітного обмежувача дорожнього руху було встановлено графік. Тобто до 9 ранку або після 20 години підприємці мали можливість завести товар або його розвантажити. Цього тижня, на жаль, електромагнітний обмежувач руху не працював згідно встановленого графіку. Такі невідповідності у графіку роботи обмежувачів спричиняють труднощі для підприємців. Людям у прямому сенсі доводиться носити товар у руках. Я вже замучила своїх продавців тягати рулони у магазин. І тканина важка, і фурнітура важка, і то все треба тягати в руках, тому що не можна не під'їхати не у 8 годин, не у 9 годин, не у 10, не в 11. Взагалі не можна під'їхати до ЦУМа, щоб розгрузити товар. Ми не можемо не завести товар, не вивезти товар. То одно. Багато підприємців склали договори із різними організаціями, з різними поставщиками, які довожують товар, вони відказуються робити із нами, бо не можуть підвести товар до ЦУМа, до магазина, да, до входу. Пригадують випадки, коли у торговому центрі людям ставало погано і швидка допомога не могла під'їхати просто на площу. Було у нас такі случаї, що було погано в магазині. Скоро не могла приїхати, заїжджали через Кургом, через то ДБШ-парк. ДБШ-парк теж загружений, не може туди стати. Просимося проїжджати через церкву, відкривають там, ідуть там на якісь поступки. Щоб бодай вивантажити товар, підприємці змушені ще пошукати місце для парковки. Вчора біля міліції сказали, тут не можна ставати, бо все для них, усе. А тут біля церкви не можна стати, тут через церкву їхати не можна. Воно загорожено. Добре, дайте нам якийсь пульт, ми будемо то все собі самі робити. Але паркуватися у заборонених місцях, виявляється, комусь таки можна. Попали перед 20-ту школу знак. Зупинка, стоянка заборона. Навіть коли тот шлагбаум є колись відкрито, маємо якусь велику сиринцю, що відкритий тот шлагбаум. Машини накладені так, що навіть не можеш проїхати. Не заїхати, не виїхати. Треба брати руками. Реально ми брали руками і перетягали машину, бо можна було заїхати сюди з товаром. Однією з головних проблем такого штучного перешкоджання ведення їхньої підприємницької діяльності є втрата клієнтів. А відповідно перед підприємцями постає питання, як жити та за що прогодувати свої сім'ї. Люди не можуть приїхати з машинами, з дітьми, отоваритися у ЦУМ. Ніхто не хоче. Там поклали, там нема стати. Люди розвертаються і йдуть геть. Ми просто втрачаємо своїх клієнтів. Тож у підприємців-орендарів Мукачівського ЦУМу постає логічне питання. Як вижити їхнім родинам, коли Мукачівська міська влада має до них особливе ставлення, обурюються орендарі. Кругом города теж всі знаки стоять, не можеш. Зупинка заборонена, стоянка заборонена, всі машини кругом стоять, ніхто не бачить. Лише коло ЦУМа, якщо до ЦУМа когось заїде, нараз викликають якусь муніципальну поліцію, приходить поліція і всі питання рішають тут у ЦУМ. Тут перед ЦУМом рішають усі проблеми. Сніг чистити, випав сніг, був чистити, трактор прочистив ліву сторону, праву не чистив, бо казав трактори, що то територія не їхня. Повертаючись до теми стовпчиків, варто додати, що пульт, який дозволяє опускати, їх мукачівцям таки видають. Правда, лише окремим. Постійно, цілий день. Лише дивишся, ага, вже заїхали, вже виїхали. Цей стовпчик постійно опускається тут. А заїхати, кажу, не можна не у 8, не 9 годин. Взагалі не можна заїхати за цілий день, не можна. Підприємці наразі вже написали письмове звернення до депутата Верховної Ради Віктора Балоги, в якому йдеться. Ми, 36 підприємців-орендарів ТОВ «Мукачівський ЦУМ», звертаємось до вас, як до народного депутата України, обраного від виборчого округу, який включає місто Мукачево. Оскільки до ваших обов'язків входить відстоювання інтересів виборців, то звертаємо увагу на ситуацію, яка склалась з перешкоджанням веденню підприємницької діяльності у місті Мукачеві, де мером є Андрій Вікторович Балога. У місті створена ситуація, коли різними методами, в тому числі і штучно надуманими рішеннями виконавчого комітету та ручних органів місцевого самоврядування, здійснюється перешкоджання діяльності для тих підприємців на тих об'єктів підприємницької діяльності, які не належать до сімейного бізнесу мера. Ви, як народний депутат, неодноразово критикуєте органи центральної влади, в тому числі і президента Порошенка,
за їхню діяльність. Чому не бачите помилок, які у своїй роботі здійснює Мукачівський міський голова? Просимо вжити необхідних заходів, аби в місті Мукачеві, яке міська влада позиціонує як європейське місто, робота, в тому числі і з підприємцями, здійснювалася насправді європейськими методами, а не тиском, погрозами та шантажем. Нагадаємо, у Мукачеві за кошти платників податків за 11 мільйонів будують дорогу, яку в народі назвали дорогою до Сільверленду. І це в той час, коли в місті стан доріг жахає, адже, як кажуть самі мукачевці, асфальт стане швидше за сніг. Тож і виходить, сімейному бізнесу все, а дрібному бізнесу – шлагбауми, обмежувачі та перешкоджання. Підприємці ж запитують. Це, очевидно, їм така вдячність за багаторічну політичну підтримку Балоги.